Олег Ляшко, Радикальна партія. Міжнародний валютний фонд вимагає чергового підняття цін на газ, що тягне за собою зростання тарифів на комуналку. Мільйони українців і так не мають можливості платити цю занадто завищену комуналку. З державного бюджету понад 70 мільярдів гривень на субсидії по комуналці, бо інакше взагалі б не було за що фінансувати купівлю газу і комунальні послуги. І влада розказує, що це необхідно робити, брати кредити в Міжнародного валютного фонду, в Європейської комісії, тому що в Україні немає грошей. І що, мовляв, без кредитів ми не проживемо, це мантра така, якою дурять українців, що без кредитів прожити неможливо, що в Україні немає грошей, і тому єдина можливість виплачувати пенсії, зарплати, це треба набиратися кредитів під абсолютно неприйнятні для українців умови. Я хочу показати одну із корупційних схем, яку на минулому тижні було проведено за участю президента України, в результаті чого в українців украли мінімум 20 мільярдів гривень. Ми ходимо за кредитами, а водночас даємо можливість красти десятки мільярдів гривень. 6 березня Нацкомісія з питань регулювання сфери зв'язку провела тендер на продаж частот 4G. 4G участь у продажі цьому так званому тендері брав особисто президент України Петро Порошенко. Голова комісії по регулюванню зв'язку пан Животовський, вихідець із однієї з компаній Порошенка, звідти ж звідки Гонтарєва, Пасенюк, Ворушилін і інші персонажі. Три компанії російські купили 4G частоти. Загальна вартість, яка надійшла до державного бюджету за продаж 4G частот, 5 мільярдів 400 мільйонів гривень. По курсу долара це 205 мільйонів доларів. Рішенням Нацкомісії це було затверджено. Я хочу нагадати вам інший факт. У лютому 2015 року були продані 3G частоти на суму 10 мільярдів гривень. По тодішньому курсу це 750 мільйонів доларів. У мене дуже просте питання для третьокласника. В 2015 році 3G частоти були продані за 750 мільйонів доларів, у 2018 році 4G частоти були продані за 200 мільйонів доларів. Де діли 550 мільйонів доларів? Ось затверджена ціна, мінімальна ціна на продаж 4G частот – 265 мільйонів гривень. За оцінками, мінімальна ціна на продаж 4G частот повинна була становити 4 мільярди гривень. Із 6 лотів, які начебто були продані на конкурсі, 3 лота були продані по стартовій ціні. І лише 3 лота були продані з аукціону. Ті 3 лота, які були продані в порядку аукціону, зростання ціни у 4 рази. Ті 3 лоти, які були продані по стартовій ціні, фактично держава нічого не отримала. В підсумку, 30 частот продали за 2,5 мільярди гривень, 120 частот продали за 3 мільярди. В результаті, ми підрахували, український бюджет в результаті заниження в 15 разів стартової ціни на продаж 4G частот втратив 15 мільярдів гривень. Продаж 4G частот – це криворіж сталь номер 2. Ми ходимо за кредитами, кажемо, дайте кредити, бо нема чим комуналку платити, нема чим зарплату платити, нема чим пенсії платити. На одному тільки продажі 4G частот бюджет недоотримав 15 мільярдів гривень. У мене питання до президента України. Де 550 мільйонів доларів, які у вас під носом провели повз державний бюджет, витягли з кишені кожного українця? У мене питання до НАБУ. Де ваша боротьба з корупцією? Не за дрібними урками бігати? Ось мільярди крадуть під носом в українців, витягуючи з кишені. Фактично фінансують виборчу кампанію президента Порошенка за рахунок корупції, за рахунок обкрадання з державного бюджету. І нам розказують, що немає грошей, і єдина можливість – це брати кредити. Це брехня, це обман українців. Красти менше треба. Я вам показав тільки один випадок. Украли 15 мільярдів. А крадуть отак кожен день. Сотнями мільярдів гривень. Так от, коли перестануть красти, не треба буде ніякі кредити. Ми вимагаємо від НАБУ, від Генпрокуратури, від прем'єр-міністра Гройсмана зупинити цю аферу, скасувати результати тендеру, виставити на повторний тендер і чесно продати частоти. І мільярди, мінімум 2...
30 секунд. І мінімум 25 мільярдів гривень державний бюджет може отримати додатково від чесного продажу 4G-частот. Якщо це чесна приватизація, яку нам обіцяє влада, то під таку чесну приватизацію за копійки ви розтягнете країну. Ми не дамо вам цього зробити. Я вимагаю від правоохоронних органів, від антикорупційних органів реакції на цю корупційну схему «Криворіжсталь номер 2» в галузі зв'язку. Зупинити її.